Відсвяткувавши День молоді зі своїми однокласниками, молоді люди пішли зустрічати схід сонця. Дівчина, яку згодом знайшли мертвою, залишила компанію, аргументуючи це бажанням побути наодинці, розповідає директор Вишнівецької загальноосвітньої школи. Характеризує дівчину лише з позитивної сторони. Чудовою дівчиною. По-перше, вродлива, симпатична, спокійна. Вона так себе не проявляла, але у всіх життєвих моментах, наприклад, класу, вона завжди брала участь. От останній раз вони їздили в Карпати всі разом, і ця мама-опікун їздила разом з ними. Ну, все було, як кажуть, нормально. Дівчину виховував її дядько. Сусіди також лише схвально відгукуються про вбиту 17-річну Ірину Мукоїду. По сусідству ми жили з нею. От, ну, я була з нею знайома, але от, що з нею сталося, я зараз шокована. Вона така спокійна і гарна, привітна дівчинка. Добра була дитина. Не можна сказати, завжди з своїми меншими братами. Хто там є, навіть не знаю, яка в них сім'я. Я знаю, що вона братика завжди возила чи в магазин, чи що то на возику з ним їздила. Ну, спокійна була дівчинка. Сирота, ну що ж зробиш при живих батьках. Під час огляду місця події біля потерпілої було знайдено, ймовірно, знаряддя злочину, ніж, який вилучено для проведення всіх необхідних експертиз. На даний час на відпрацювання селища міського типу Вишневець з метою розкриття вказаного злочину задіяні сили головного управління національної поліції в Тернопільській області з Бараського відділення поліції. Є декілька версій, які опрацьовуються, які перевіряються. Наразі правоохоронці проводять низку слідчо-оперативних заходів з виявлення свідків та можливих підозрюваних. Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Навмисне вбивство». Йдеться у повідомленні Головного управління Нацполіції в області.